Росіяни приблизно годину тому обстріляли Херсон, били з артилерії, влучили у тролейбус із пасажирами, який рухався містом. Загинув сержант поліції, який перебував поруч із тролейбусом, повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Поранень зазнали двоє пасажирів, їх госпіталізували. Також внаслідок влучання загорілася складська будівля. Рятувальники гасять пожежу площею близько 1000 квадратних метрів. На місці працюють усі екстрені служби. Дякую.